Слава Україні! Вітаю себе на каналі. Сьогодні в цьому відео я хотів би поговорити про те, як нам далі жити з росіянами, а вірніше про те, як до них відноситись і взагалі як відноситись до росіян не тільки українцям, а й жителям всього світу, та й, власне, навіть деяким росіянам. Є такий термін, як презумпція невинуватості. Цей термін, він описує те, що потрібно ставитись до людини так, ніби вона ні в чому не винна. І тільки якщо доведено зворотнє, якась її винуватість достатньою кількістю доказів, тоді вважати, що ця людина в чомусь винна. Також є протилежний термін – презумпція винуватості. Він зустрічається значно рідше, але тим не менш дуже гарним прикладом є те, коли ми звертаємось до посольства чи до візового відділу якоїсь країни з метою отримання візи до цієї країни. І там до нас ставляться, до всіх, хто подається на візу, як до потенційних мігрантів. Тобто ставляться так, ніби ця людина має на меті залишитись постійно в тій країні, а не дотримуватись правил і там повернутись протягом максимум там 90 днів, це в залежності вже від умов. І ти маєш довести, що в тебе є достатньо доказів того, що ти повернешся назад. Там робота, нерухомість, рухомість, рідні, близькі, історія твоїх попередніх поїздок. Тобто ти маєш довести, що ти не винен і не будеш нічого порушувати. Ось так само ми маємо відноситись до росіян. Ми маємо вважати всіх росіян з самого початку винними в цій війні. І вже тільки потім, якщо конкретна людина доведе, що вона проти цього, чи своєю думкою, чи своїми вчинками, ми маємо вважати, що вона не винна, а винен той же самий Путін. Тому що ця тема досить складна, і зараз точаться дискусії ще від початку війни. Одні кажуть, що росіяни всі винні в цьому на 100%, інші кажуть, що ні, це винен тільки Путін, росіяни в принципі хороші, так є погана частина, є хороша частина, особливо ця думка популярна серед європейців, особливо серед німців. І от така дискусія точиться. Вчора ми бачили докази всіх тих нелюдських вчинків, які створили, які зробили військові Російської Федерації. Це військові злочини, вони просто вбивали невинних жінок, старих людей, дітей з зв'язаними руками. І після цього дуже важко жити. І тому, от, власне, має бути такий підхід. Я вважаю, він буде справедливий. Кожен росіянин винен у всіх військових злочинах, які вчинила його країна, Російська Федерація. І тільки якщо він доведе, що або сам просто не підтримує мінімум це, або виходить ще краще на мітинг, або не платить податки, взагалі покинув територію Росії, або платить внески на підтримку Збройних сил України. Ну, це вже справа кожного, як це приймати. Але ось такий першочерговий підхід, що кожен росіянин винен, я вважаю справедливим. І далі ми маємо його застосовувати.